По 16 годин на добу, 7 днів на тиждень українські військові опановують армійські навички у навчальному центрі британської армії Кеттеринг. За 3 тижні солдати віком від 18 до 60 років мають у прискореному режимі опанувати понад піврічний курс бойової піхоти, який зазвичай проходять британські бійці. Це частина військової допомоги Україні від Сполученого Королівства. На першому етапі ми навчимо 10 тисяч українців. Коли ви воюєте і протистоїте Росії, ви повинні бути впевненими. Ви взяли усе найкраще з цього навчання, яке тут проходите. Завдяки цьому Україна, вочевидь, примножить свої військові знання та досвід. Тут є досвідчені офіцери і офіцери з передової, які знають, що відбувається на фронті і як зробити, щоб солдати були ліпше підготовленими. Під час навчання бійці опановують як базові навички поводження зі зброєю, так і специфічні – медичну підготовку, кібербезпеку та тактику з використання вибухівки. А також навчаться вправлятися з британськими зразками озброєння, які Сполучене Королівство вже постачає на фронт Україні. Серед них – переносна керована зброя на кшталт джавелінів і стінгерів, важкі ракетні системи, різноманітна транспортна техніка, набої та амуніція. Ось ці новенькі британські БТРи щойно прибули посилювати українські позиції на Донеччині. Українські бійці за британську допомогу вдячні. Однак кажуть, щоб протистояти кількісній перевазі військ агресора, треба і танків, треба і гаубиць. Протипоставити можна багато чого, але перш за все треба нам техніка, озброєння, і бойовий дух. Ви ж знаєте співвідношення наших військ і їхніх військ. Але ми даємо гідну відсіч. Хлопці б'ються до останньої каплі крові. За підрахунками Офісу президента, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну британський уряд надав Києву допомогу на понад 2 мільярди фунтів. Також найближчим часом Лондон обіцяє передати новітнє військове обладнання, зокрема 10 самохідних артилерійських систем та дрони «Камікадзе». Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».